Тарифне знущання набирає обертів. Ще торік на вимогу МВФ уряд погодився збільшити ціну газу для населення. Але тільки тепер це підвищення кожен може побачити в платіжках. Цифри вражають. 2 або 3 тисячі гривень за опалення у звичайній квартирі на 60 квадратних метрів – ще не найгірший варіант. Буває і 5 тисяч, і більше. Причому влада пообіцяла ще раз підняти ціну газу вже навесні. Що буде тоді – ну, навіть складно уявити. Чи готові люди зараз платити за новими тарифами? Розбиралася Любов Кукла. Комунально-фінансова вікторина. Скільки тепер за тепло та газ треба платити вам? Відповіді ось тут, у нових платіжках. Їх українці почали вже утримувати. Як здорожчала комуналка? Чому в різних містах різні ціни? І головне, чи відповідає ціна якості? Хоч на вулиці Плюс, ТЕЦ працюють наповну. Але є одне але. Золотого тепла, за яке ми платимо за щоразу більшими тарифами, люди у себе вдома часто не відчувають. І батареї у багатьох ледь теплі. Батареї ледь теплі, а от платіжки гарячі. У нас температура ні вище, ні більше, але платіжки піднімаються. З чого платити? Ми возмущені. За однокомнатну квартиру майже 1000 гривень. Так, за отоплення, яке практично не надається в повному об'ємі. Київ, Печерськ – найпрестижніший район столиці. Олена мешкає тут з чоловіком та маленьким сином. Розповідає, тарифи тарифами, але за що платять? Бо хоча квитанції отримали нові, проблеми залишилися старі. Старі і холодні – батареї. Ну, це ж кошмар, це отоплення. 1482 гривні. Це на 300 гривень більше, ніж в минулому місяці. І хоча за що платити 1500 гривень? Якщо в квартирах реально холодно. Температура у квартирі справді наче на вулиці. Приходиться одягатися. От, бачите, от, ну, тут ми живемо. Платіжки приходять жахливі. Батареї єлі теплі, можете потрогати. Тобто, от, ну, от за що ми платимо? Ні зоні взагалі холодні. Тож сплять люди під 3 ковдрами. Вечером спортивний костюм, зверху махровий халат. На ребенки колготки махрові, теплі зимні штани. Тобто, дуже холодно. Включаємо обогріватель. Для того, щоб лечь в постіль, включаємо обогріватель. Добре, хоч мерзнуть, не усі. От єдиний член сім'ї, якому добре, який от в собственній шубі, він не мерзне в квартирі. Та жарти жартами, а така картина по всій країні. І в Києві ситуація ще не найгірша, і тарифи не найвищі. Загалом розцінки різні, залежно від регіону. Єдиних тарифів таких бути не може в принципі. Все тому, бо в кожному місті ціну формують теплоенерго разом із місцевою владою. Потім передають її в Нацкомісію з регулювання енергетики та компослуг. І вже там вирішують, яким буде газовий тариф. Ось, власне, свіжа комунально-тарифна карта України з новими розцінками. Тут здорожчання і на 19, і на 20%, і більше. Серед тарифних лідерів – Черкащина. Сумнозвісна Сміла знову на порозі соціального вибуху. Цього тижня обурені платіжками за тепло містяни ледве на штурм мерії не пішли, бо за січень людям нарахували астрономічні суми – від 2,5 до 8 тисяч гривень. Треба було 2,707 платити. Пенсіонерка Галина Дмитрівна вийшла з лікарні після інсульту. Вона постійно мерзне, а у січні комунальники ледве кочегарили. Звісно, гарячі сьогодні. Як 20 у мене, то теплі, а то ж 19-18. А от у платіжках економія тепла аж ніяк не позначилася, каже пані Галина. З 1 січня у Смілі офіційно затвердили нові тарифи на тепло. За двокімнатну квартиру у середньому – 3 тисячі. А це Херсонщина, Нова Каховка. Тут ситуація ще гірша. Тарифи на тепло у цьому невеличкому і не найбагатшому містечку ледве не найвищі у країні. Централізоване опалення за 1 квадратний метр – 88 гривень. Пенсія – 1600. А платіжка, якщо світ, газ, вода – 3100. Що я роблю? Зайшла в аптеку, 200 гривень на аптеку потратила.
на питання ставила 300 гривень, 800 гривень, от ще я заплатила за отоплення. Любов Олексіївна живе сама в однокімнатній квартирі. Платити такі суми за опалення просто не може. Тож заборгувала 4 тисячі гривень. Її сусідка Галина Петрівна мешкає у будинку з тепловим лічильником. Та в її квитанції теж захмарні суми. От мені прислали за январь місяць 4500. 38 гривень. Пенсія 1993. Субсидія 1940. Як можна остальну, а ще ж крім того, газ, світ, вода і все прочее, за все це треба заплатити. При тому, що середня зарплата в Новій Каховці 6 тисяч гривень. У місцевому теплоенерго погоджуються, ціни високі, але переконують, економічно обґрунтовані. За останні два роки більше половини містян відмовилися від централізованого опалення. Відтак, утримання теплового господарства лягає на плечі решти споживачів. Зараз тариф утверджен 74,09 гривень за квадратний метр по домам, в яких немає счетчиків. Нужно все, без исключения многоквартирные дома, оборудовать счетчиками тепла. Тогда эта проблема, ну скажем так, ну по крайней мере уменьшится. Она не исчезнет никуда, потому что люди все равно получают очень высокие платежки. Та все ж є в нас і неймовірні випадки. Одне з теплоенерго Дніпра зменшило тариф за опалення. Так пощастило так мешканцям лише кількох районів. Решта містян теж отримали платіжки з новими сумами. До подорожання, скажімо, трьохкомнатна квартира 1400, після подорожання 200. Олександр Титаренко навіть свій сімейний бюджет ділить за платіжками. Каже, пенсія дружини йде на сплату тепла, його на решту комунальних благ. Звісно, существенно. При пенсії вже не дві, у мене три. І це при тому, що тарифи на тепло у Дніпрі – одні з найнижчих в країні. Місцева ТЕЦ подає тепло майже третині міста. Вартість опалення підняли приблизно на 16%, як і наказали в уряді. Ми повинні були вимушені пересмотрети свій тариф. У нас, як ви говорите, простими словами, на 5 гривень збільшився тариф. Тобто був 37,79, зараз 43,80. Утім, звикати до нових тарифів українцям не варто. Це неизбежно, і це не кінець. З 1 мая буде наступне повищення тарифу, і в наступний отопительний сезон люди отримають ще більші платіжки. Як саме зростуть газові тарифи – невідомо. Попередньо в Кабміні обіцяють на 15%. Та поки офіційного рішення уряду немає. Любов Кукла, Марина Михайловська, Олена Мендалюк, Станіслав Кухарчук, Ірина Дяченко та Олександр Кузнєцов. Подробиці тижня. Телеканал Інтер.